Тетяна Пузанова – переселенка із села Самілівка Пологівського району, що за 10 кілометрів від Донецької області. В окупації жінка прожила рік. А тут, як пішла орда, оце ж, ми насчитали 350 одиниць. І машини, і БМП, оці танки. Ну, ми не знали ще тоді, що воно. І присіли так у хаті, відкрили щілинку двері, поприсідали. І взяла блокнотик і записую, скільки оце палички ставлю. Заходять чеченці, двоє підходять. Ага. Виносьте документи, мобілки, тільки не вздумайте ховати, ми все одно, якщо ви заховаєте, знайдемо. Вони підключають, щось там достають, і отож провіряли, що там, чи ми не передавали, нічого. І так страшно, що взагалі. От ноги підкашуються, заходять по коврах, поїдуть у хату, заглядають під кроватями, у шифонер відкривають, подивився все і вийшов. Нічого. Тетяна Пузанова розповідає, перші три дні з чоловіком взагалі не виходили з хати. Потім вирішила пройтися по сусідах, але майже нікого вже не застала. Зайшла в один дім, розкриті двері, от, стоять тапочки так. Тьоть Марусь, дядь Володь, і волоси так дивом піднімаються, нема нікого. Думаю, чи поубивали, чи де вони ділись. От. Я перейшла дорогу, в другу хату пішла. Тоже розкардаш отакий, от, собака там біга, дв'язана, я забігла в хату, Яночка, ну, коротше, почала ж теж гукати, нема нікого. Виходжу, і ноги трусяться до другої хати, там вийшла жіночка з вузлами, з вузелками молода. І вона каже, тьоть Таня, ми в сусіднім селі, ми уїхали, і всі... Окрім того, що треба було вижити в окупації, ще одним викликом для Тетяни стала хвороба чоловіка. Коли він занедужав, жінка двічі їздила до Бердянська за пропуском, аби виїхати до Запоріжжя. Поїхав на обслідування, в його язва, направили в Бердянськ, а потім дали заключення, що в його онкозаболівання. Начало листопада виїхав, а я осталась, і оце зима. Тетяні вдалося виїхати тільки в березні цьогоріч. Перетнувши кордони чотирьох країн, жінка дісталася Запоріжжя своїх рідних. Виїзд з окупації коштував Тетяні 400 євро. Аби назбирати ці гроші, вона продала побутову техніку і свійських тварин. Я давай людям нашим, кому що треба, там, ну, за безцінок, там і морозилки, і холодильники, і стиралки, і бойлер, все ж це, і битову техніку. Хто купив, от, щоб мені тільки грошей зібрати, виїхати. І мене вивезли до Бердянської траси, а там перевізники, то поїхали через Росію, через Прибалтику на Варшаву, і з Варшави на Львів. А там племінник рідний у мене у Львові зустріли, у них відпочила трошки, от, походила по Львову і поїхала сюди. Нині Тетяна Пузанова разом із чоловіком живе поруч із сином на дачі в селі Бабурка. Жінка каже, не знає, чи залишиться щось від її господарства в рідній Самілівці, але після перемоги планує повертатися. Олена Пода, Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.